Друзі, я вас вітаю. Новина просто добра, шокуюче добра, я би навіть так сказав. Бо кожна людина собі збирає гроші часто на своє поховання і тяжко відкладає. Друзі, послухайте уважно. Держава може виплатити гроші на поховання. Наперед кожному, всі ми будемо помирати з часом, але більшість людей навіть просто не отримують ці гроші собі на поховання, щоб не відкладати з пенсії, вибачайте, а жити собі нормально, а держава гроші дасть уже на кінець. Дивіться, ви знали, що неправильний крок після просто смерті близької людини навіть може коштувати вам десятки тисяч гривень. Це навіть, друзі, тема така, вона є життєва, але послухайте, вона є дуже корисна. Дуже багато грошей тут втрачається. І ви знали, що одну й ту саму могилу можна використовувати знову, але тільки за жорстких умов, інакше це порушення закону. Що мається на увазі? Зараз все вам гарно буду пояснювати. Це дуже тема цікава, друзі. Дуже цікава тема. Дивіться, чи знали ви, що вже зовсім скоро в Україні можуть з'явитися приватні кладовища, біопоховання без пам'ятників уже і навіть офіційні зони для поховання домашніх тварин? От дивіться, про що йде мова. Це не тільки про людей, щоб ви не лякалися і не думали, яка тема страшна. Мова йде і про тварин, якщо у нас там щось стається з ними, знаєте, буває всяке, від старості помирають. Слухайте уважно. Про це не говорять за сімейним столом, я розумію. Про це мовчать, поки не стає, знаєте, уже це потрібно. А потім шок, стрес, плутанина, черги, біганина по кабінетах і витрати, до яких ніхто не був готовий. Сьогодні ми спокійно, чітко і без паніки розберемо найважливіші зміни, які вже відбуваються або будуть відбуватися у 2026 році у сфері поховання в Україні, друзі. Це інформація, яка обов'язково знадобиться кожному з нас. Я вам скажу до себе, це не треба зараз так цю тему прив'язувати. У нас є наші, справді, родичі старші, є тварини, є домогосподарства. Послухайте, друзі, чому про це потрібно говорити саме сьогодні? Тому що смерть – це частина життя, як би ми того не хотіли уникнути. Але в нашій культурі прийнято робити вигляд, що цієї теми не існує. Ми не готуємося, не читаємо закони, не знаємо своїх прав, і саме тому, коли стається біда, людина залишається сам на сам із цією системою. Уявіть стан родичів – шок, горе, стрес, а паралельно документи, довідки, рішення, гроші, правила і багато дуже заборон. Саме в цей момент з'являються помилки, обмани, зайві витрати, втрата права на допомогу або ситуації, коли хтось підказав щось неправильно. Це відео не про страх, друзі, не про страх. Це про знання, які дають спокій і впевненість. Ми розберемо 5 ключових змін. Збільшення державної допомоги на поховання, нові правила під поховання в одну могилу, третє – чіткі терміни та умови перепоховання, четверте – приватні кладовища та крематорії, друзі, і п'яте – біопоховання, нову екологічну альтернативу. І кожен пункт буде з поясненнями, прикладами і реальними цифрами. Зміна номер 1, друзі. Допомога на поховання збільшується майже удвічі тепер. Почнемо з найбільшого і такого найболючішого питання – це грошей. Станом на сьогодні більшість людей навіть не знають, що держава зобов'язана виплатити допомогу на поховання. А ті, хто знають, часто не розуміють, кому саме вона належить, ця допомога, хто має право подати заяву, куди звертатися і скільки реально можна отримати. Чого це так важливо? Ви знаєте, я чув таку історію, друзі, це я вам говорю з власного досвіду. Один чоловік казав, так собі обганяє трошки, знаєте, ті гроші, так не тратить на харчуванні, бо каже, я собі збираю кошти, як би кажуть, на похорон, так кажу, як люди так звикли. А тут просто, чому ця тема дуже важлива, не треба вже так відкладати. Держава дає ці гроші. І тепер дивіться, що змінюється. Пенсійний фонд підготував проект постанови, згідно з яким у 2026 році розмір допомоги на поховання планують підвищити до 8500 гривень. Для розуміння масштабу.
Попередній розмір був 4100 гривень. Ця сума не змінювалася з 2017 року. За цей час прожитковий мінімум зріс у 2 рази. Ціни на ритуальні послуги зросли у кілька разів. Фактично держава 9 років не передавала цю виплату і не переглядала її, і лише зараз намагається частково наздогнати реальність. Розрахунок тут простий. 4100 гривень множимо на коефіцієнт зростання прожиткового мінімуму 8500 гривень це дорівнює. Чому це так важливо? Сьогодні середня вартість поховання в Україні, друзі, а це труна, транспорт, копання могили, вінки, оформлення документів до 40 тисяч гривень, а інколи й більше. 8500 гривень – це не дрібниця, погодьтеся, а реальна частина витрат, яка може зменшити борги, допомогти уникнути кредитів, або просто дати можливість поховати людину гідно. Хто має право на цю допомогу? Допомога виплачується у разі смерті застрахованої особи перше, тобто тієї, за кого сплачувалися внески. Друге – пенсіонера. Третє – безробітного, який перебував на обліку в центрі зайнятості. Четверте – це члена сім'ї застрахованої особи. Хто може отримати гроші? Слухайте уважно. Важливий момент, про який часто не знають люди. Це треба звернутися по допомогу обов'язково, і це може зробити будь-хто, хто фактично організував поховання. Це може бути, перше, це родич, сусід, знайомий, друг сім'ї. Не обов'язково бути спадкоємцем. Тож куди звертатися, друзі? Якщо померла працююча людина, звернення подається через роботодавця. Роботодавець виплачує кошти, а потім отримує компенсацію з пенсійного фонду. Якщо померлий був пенсіонером або безробітним, звернення подається безпосередньо до пенсійного фонду. Які документи потрібні? Слухайте уважно. Це заява, свідоцтво або довідка про смерть, документи, що підтверджують витрати, це чеки, квитанції, договори, паспорт заявника, банківські реквізити, друзі. Дивіться, строки виплат. Пенсійний фонд до 3 робочих днів. Роботодавець не пізніше наступного робочого дня після отримання коштів. У реальності гроші можна отримати протягом тижня, якщо діяти правильно. Тут важливо, якщо навіть нову постанову не ухвалять, допомога не може бути меншою за прожитковий мінімум для непрацездатних осіб. Зміна номер 2. Підпоховання. Тепер тільки за чіткими правилами. Підпоховання – це тема, навколо якої розмови просто панує вже хаос. Раніше у кожного кладовища свої були правила. Десь дозволяли через 5 років, десь через 10 років, а десь взагалі як домовишся вже. Це створювало простір для зловживань і конфліктів. Що змінюється зараз уже, друзі? Запроваджуються єдині правила для всієї країни. 20 років мінімум. Підпоховання може тільки після завершення цвинтарного періоду можливо бути, який становить 20 років з моменту останнього поховання. Це не формальність, а санітарна норма. Повний розклад останків, відсутність біологічних ризиків, безпека для ґрунтів і вод. Письмова згода, друзі, тут обов'язкова. Навіть якщо минуло 20 років, без письмової згоди користувача могили під поховання просто заборонене. Але хто такий користувач? Особа, яка організувала перше поховання, друзі, от про кого йдеться. Її спадкоємець або особа, визначена заповітом. Згода має бути нотаріально завірена або засвідчена органом місцевої влади. Тільки близькі родичі. Дивіться, у спільній могилі дозволено ховати виключно близьких родичів. Це подружжя, тепер батьків і дітей, братів і сестер, дідусів, бабусів, онуків, дядьків, тіток, племінників. Сторонні особи заборонені. Друзі, я просто вам називаю офіційну інформацію. Зразу хочу побажати всім нам багато років щасливого життя. Але, на жаль, таке життя, чи на щастя може, що одні люди старіють, помирають, молоді народжуються. Ми повинні теж давати іншим шлях уперед і місце так само перебування на землі. Тому тема, друзі, і важлива,
Також, от яке ще є обмеження. Дивіться, на закритих кладовищах під поховання заборонене, за винятком старих родинних ділянок із зафіксованим правом. Виняток для УРН. Прах в урні можна підпоховувати без очікування 2 роки, але згода користувача все одно потрібна. Зміна номер 3. Перепоховання суворо, але можливо. Що це означає? Перепоховання – одна з найскладніших процедур. Це не перенести могилу за бажанням. Це винятковий захід, дозволений лише за конкретних підстав. Які причини можуть бути? Це перенесення кладовища, виконання волі померлого, рішення родини через об'єктивні обставини. Терміни залежать уже від ґрунту. Піщаний ґрунт – це через 1 рік, друзі. Глинистий або вологий через 3 роки. Чому так? Різна швидкість розкладання, санітарна безпека. Коли проводиться це все? Найчастіше взимку, коли низька температура зменшує ризики. Процедура крок за кроком, дивіться яка тут. Заява йде до виконкому. Пакет документів, довідки, дозволи, висновки. Все це включено. 3. Офіційне рішення. 4. Договір із ритуальною службою. 5. Ексгумація з медичним контролем. 6. Закриття старої могили. 7. Нове поховання. І 8. Це реєстрація обох місць. Урни з прахом можна перепоховувати у будь-який час. Зміна номер 4 – це приватні кладовища та крематорії. У 2025 році зареєстровано законопроект номер 12188, який повністю змінює систему поховань. Що планується? Дозвіл на приватні кладовища перше, друге – приватні крематорії, 3. Передача землі на конкурсній основі. Важливий захист. Якщо приватний власник припиняє діяльність, кладовище переходить у власність громади. І тепер ще трошки про поховання тварин, друзі. Законопроект дозволяє створювати офіційні зони для поховання домашніх улюбленців. Те, чого в Україні раніше не було. Єдиний реєстр могил. Планується інвентаризація, де хто похований, які місця вільні, і також державний реєстр. Це зменшить хаос і зловживання. І зміна номер 5, йдемо до останнього, це біопоховання. Поховання без пам'ятників. Найбільше це незвична, але перспективна зміна. Що таке біопоховання? Біорозкладна труна, друзі, натуральні матеріали, без бальзамування, без пам'ятників, плит і огорож. Лише табличка з іменем. Чому це важливо? Мінімальний вплив на екологію, економія землі, значно дешевше. Де це можливо? Не лише на кладовищах, а й у лісопарках, друзі, парках відпочинку за рішенням місцевої влади тільки. Це європейська така практика. Чому це потрібно знати всім, цю тему, про що ми зараз говорили? Бо вона дуже важлива, друзі, вона дуже важлива. Люди часто збирають гроші на поховання роками, я нагадую, і обмежують себе в чомусь, а держава має доплатити. Ми не обираємо цей момент, коли ця інформація стане потрібною, розумієте? Але вона буде потрібною. Ми можемо хіба просто бути готовими отак знаннями. Уже коли час прийде, друзі. Знання – це не є якийсь, знаєте, просто такий собі інструмент, потрібний чи не потрібний. Це турбота про себе і близьких, бо це також усе на руки лягає наших близьких, друзі. Дивіться, я запрошую вас підписатися на канал, щоб завжди знати правду, щоб не втрачати гроші на будь-якому законі і щоб не потрапляти в різні пастки, а просто це все знати, друзі. Це все знати і мати розуміння. Бажаю вам міцного всім здоров'я, всіх благ, і нехай кожен із нас проживе скільки Бог відміряє, друзі. Тема важлива, і так само ми можемо порадити це іншим людям, які можуть тепер для себе використовувати зайві кошти, а не відкладати на потім, як кажуть, бо в когось є діти, в когось немає, в когось за кордоном, друзі. Треба розуміти правильно, хтось може приїхати, хтось має можливість, хтось не має, а бідні старенькі відкладають собі гроші. Зараз цього так уже потрібно буде не робити, а просто намагатися взяти в держави заслужені ці гроші. Це також допоможе. На все добре, друзі. Радий був вам корисну інформацію надати. Почуємося вже скоро.